1300 заяв та повідомлень. Саме стільки разів на добу волиняни звернулися до поліції. Про це розказала речниця головного управління Нацполіції у Волинській області. Люди повідомляли про підозрілих осіб, предмети тощо. І хоч ця інформація для правоохоронців була цінна, звучала і протилежна. Було ряд дзвінків від осіб, які телефонували 10 і більше разів. Одна людина допитувала адреси, загалом перевантажувала лінію 102, і таким чином, можливо, інші люди не могли додзвонитися, якщо справді в них щось було важливе. Тож правоохоронці просять не розривати телефони екстрених служб безпідставно, водночас закликають повідомляти про підозрілих осіб, предмети тощо.